Пропонуємо вашій увазі щоденник під назвою «Календар занять талановитого музиканта». Автор ідеї та упорядник – директор сімейної музичної студії «Грати легко» Марина Москалець. Даний щоденник розроблений спеціально для учнів нашої школи, але буде зручним для будь-якого музиканта. Адже це не просто щоденник для запису домашніх завдань. Він також містить нотні листочки зі стандартними нотоносцями для записів вправ, пісень тощо. І має сторінки, призначені для нотатків, які будуть дуже доречними, коли з'явиться потреба занотувати музичну термінологію, теоретичні поняття і тому подібне. Отже, календар занять – це відразу три в одному – щоденник, нотний зошит та нотатник. Тож замовляйте та навчайтесь у задоволення!